Наша земля з глибокими морями та високими горами – лише маленька краплинка в порівнянні з безкрайними просторами Всесвіту. Тому зоряне небо завжди привертало увагу кожної людини, притягуючи й лякаючи водночас. Тож помандруймо в космічне безмежжя разом. Завдяки потужним сучасним телескопам ми розуміємо, що у Всесвіті розташовано мільярди різних галактик. Вони бувають овальної, спіральної та еліптичної форми. Галактики складаються з різних зірок, зоряних скупчень, міжзоряного газу, випромінювання, планет із супутниками, астероїдів, комет. Наша галактика – Чумацький або Молочний шлях. У ній безліч великих і малих зірок, серед яких і наша найближча зірка – Сонце. Сонячна система лежить не в центрі галактики, а ближче до її краю. Сонце належить до зірок типу жовтий карлик. Жовтий – від кольору, а карлик, бо в порівнянні з іншими, це мала зірка. Хоча в ній може поміститися мільйон таких планет, як наша Земля. У Сонячній системі є 8 великих планет – Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. У 2006 році Генеральна асамблея Міжнародного астрономічного союзу скасувала статус планети для Плутона. Крім того, що планети обертаються по своїй орбіті навколо зірки, вони ще й обертаються навколо своєї осі. Окрім планет, навколо Сонця обертається безліч астероїдів, так званих малих планет. Саме їхні назви і стосуються нашої теми – Сумщина на зоряній мапі. Першою малою планетою, яка безпосередньо стосується нашого обласного центру, є астероїд головного поясу номер 2092, відкритий Людмилою Іванівною Черних. Назва цієї планети – Суміана. Дане найменування їй присвоєне на честь 325-річчя міста Суми. Вшанування пам'яті героїв, які віддали своє життя за мир під час Другої світової війни, наш обов'язок. Саме тому видатну льотчицю Катерину Іванівну Зеленко, останній бій якої відбувся на території Сумщини, було увіковічнено в космосі. На її честь названо астероїд головного поясу номер 1900 – Катюша. На честь усіх тих,
хто захистив рідну землю від ворогів і повернувся живим, було названо астероїд номер 2011 – Ветеранія. А Сумщини назва стосується тим, що запропонував її голова Сумської міської ради ветеранів війни Колесником. Серед видатних діячів науки згадаємо академіка Національної академії наук України Кременя Василя Григоровича, на честь якого названо малу планету номер 13922. Кременьє стане пам'яттю про вихідця із Сумщини, політичного діяча та науковця, який уміло поєднував ці два види діяльності. Відомим педагогом, автором власної педагогічної системи, пишається вся Сумщина. Ім'ям Антона Семеновича Макаренка названо астероїд головного поясу номер 3214. Ім'я педагога носить багато вулиць, навчальних закладів, наукових установ, та саме увіковічнення в космосі стало вершиною його визнання. Український письменник, кінорежисер, художник, класик світового кінематографу, який колись навчався у місті Глухів Сумської області, Олександр Петрович Довженко. На його честь названо малу планету номер 4520 – Довженко. Усі малі планети, згадані сьогодні, розташовані між Марсом і Юпітером. Дослідники вважають, що колись, дуже давно, між цими великими планетами існувала інша, але вона чомусь розкололася на безліч уламків, які стали астероїдами головного поясу. Ми горді з того, що імена Сумщини відображені на зоряній мапі, і сподіваємося, що й надалі дослідники відкриватимуть нові об'єкти в космосі та згадуватимуть наш край у іменах.